продовжуємо програму «Новий на телеканалі «Миколаїв». І наприкінці року прийнято підбивати його підсумки. До речі, саме це днями робили і у Центрі антикорупційних розслідувань. І сьогодні поділитися результатами своєї роботи до нашої студії завітав керівник цього центру Денис Барашковський. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Отже, з якими результатами підійшли до завершення року учасники Центру антикорупційних розслідувань у Миколаєві? Чим вони займалися, активні, небайдужі громадяни нашого міста займалися протягом року? Ми займалися рядом направлень і 6 ключових освітили на прес-конференції, яка пройшла 15-го числа в Олександровському готелі. Це транспорт, це льготний проїзд для дітей, як він реалізується в місті Миколаєві, які проблеми у підлітків з цим зв'язані. Это Кимбургская коса, это незаконные остановочные комплексы и автовокзалы. И волонтерская деятельность нашей организации, в том числе наше участие в комиссии по выдаче земли для бойцов АТО. И по этим направлениям мы отчитались перед жителями, перед громадой города. Давайте подивимося, як відбувалось, як цей процес відбувався, а потім поговоримо більше про результати цієї діяльності. Отже, у нас є сюжет, подивимось. Протидіяти порушенням законодавства у сфері транспортних перевезень активісти цієї громадської організації намагаються вже понад півтора року. Вони вивчали пасажиропотоки, обґрунтованість цін на проїзд, укладання договорів з підприємствами-перевізниками та розподіл міських маршрутів. Серед основних проблем називають відсутність квитків у маршрутних автобусах та невиконання умов договорів з перевізниками. Активісти стверджують, що незаконний обіг коштів у цій сфері в Миколаєві сягає 50 мільйонів гривень. Певним досягненням можна вважати те, що до конкурсного комітету з розподілу маршрутів у місті увійшли 3 представники громадської організації. Це там приймаються рішення, кому бути на маршруті і відповідають ли маршрут всім вимогам законодавства, щоб участвувати, да, в ринку транспортних перевозок міста Миколаєва. Тобто ми зараз вже будемо все-таки ізучати не следствие, а будем изучать причину, соответствие маршрута, количество машин на маршруте, техническую базу. Інші проблемні питання у миколаївському транспорті – це пільгові перевезення дітей шкільного віку та відсутність обладнаних належним чином зупинок. Ще один напрямок діяльності Центру антикорупційних розслідувань – ситуація на Кінбурзькій косі. Ми вибрали пріоритет, звісно, тобто конкретні проблеми. Це мусоросвалки, да, на Кінбурзькій косі. И браконьерство, и незаконная продажа земли, и забудова. Это застройка отелей, отельный бизнес, так называемый, на Кимбурзькій косі. Не залишаються поза увагою громадських діячів і проблеми учасників військових дій на сході країни. В серпні минулого року була створена робоча група з питань виділення земельних ділянок учасникам АТО. Наша організація вошла в состав рабочей группы именно для того, чтобы контролировать справедливость распределения этих земельных участков. И мы столкнулись с тем, что в списке первыми там были замполиты, зампотылу и так далее, и так далее. Не втрачає своєї актуальності і питання так званих благодійних внесків, зокрема у навчальних закладах міста. За підрахунками активістів, щороку з миколаївських батьків добровільно-примусово стягується близько 31 мільйона гривень. Вивчити проблему має робоча група з проведення перевірки дотримання вимог чинного законодавства в питаннях благодійної діяльності в освітніх установах, яку пропонує створити громадська організація. Відповідне звернення буде направлено миколаївському міському голові. Отже, на цілий рік вам вистачило роботи тільки із кількох напрямків. Чому саме ці проблеми ви вибрали пріоритетними для своєї роботи? Изначально более полутора лет, как мы занимаемся, как существует эта организация, и сразу же проблему Кинбургской косы мы взяли в приоритет областного, я бы сказал, всеукраинского значения. И с нее тогда начну. Мы ездили на косу не один раз для того, чтобы разобраться в том, что там происходит. К сожалению, картинка та, которую знают жители города Николаева и всей Украины, она отвлекает от того, что происходит на самом деле. В центре косы существовало несколько больших мусорных свалок, куда все жители прилегающих сел и отели, которые все незаконны, свозили мусор.
Также там активно, так скажем так, распродавалась земля. Разными способами, нелегально, полулегально, выводилась из национального парка, мы подсчитали, более 360 гектаров земли. Вам удалось зрушить с места ось цю глибу проблем? Да. Конкретно по Кимборской косе есть определенные результаты. Мы добились возвращения 23,6 гектаров земли, которые были проданы на так называемом орхидейном поле. Это самый центр, можно сказать, самый экологический уголок, который нужно защищать. И прокуратура завела уже уголовные дела на дельцов, которые участвовали в этих схемах. Подключился депутат Верховной Рады Водотурский, и наши запыты он сразу перенаправлял на Шокина, в Генеральную прокуратуру. Очень серьезное разрушение. Сейчас на косе активно начало руководство парка, лесхозы и селищные рады наводить порядок. Да? То есть год они делали вид, что ничего не происходит, сейчас активизировались. Потому что все-таки, когда общество привлекает внимание к проблемам, когда освещается проблема, ее надо решать. Закрывать глаза они уже на это не могут. Продолжаем дальше работать по Кимборской косе и надеемся, что все, кто переживает за экологию в области, будут в этом вопросе подключаться, потому что только ряд экологов, таких там Олег Деркач и еще несколько людей это интересовало. Сейчас помогаем мы, и надеюсь, еще будут люди участвовать. Серед інших проблем, якими ви опікувалися, був і пільговий проїзд. За що вам для дітлахів, для школярів, за що чимало миколаївських батьків сказали вам велике спасибо? Чи не сказали? Ну, звісно, сказали. Ну, во-первых, многие не знали, що це була наша ініціатива, тому що прошлый мер Гранатуров не обозначил это, что это именно по нашей инициативе мы подали звернення. Ну, так устроена, видимо, наша региональная политика, что стараются как-то люди друг друга затирать результаты или еще что-то. Ну, от этого суть не меняется, и те, кто знает нашу деятельность, они прекрасно знали, что подали звернення на имя Гранатурова мы, накопали наши юристы в нашей организации эту норму, которая существовала с 1997 года. И эту норму исполком принял через 2 недели после нашего звернення. Вот. Сейчас мы ведем переговоры с киевскими, одесскими, днепропетровскими властями о том, чтобы эту норму воплотить по всем городам Украины. И это уже будет всеукраинский проект. Буквально вчера мы созванивались с редакторами и интернет-ресурса «Униан» о том, чтобы сделать это всеукраинским проектом. Эта скидка, да, как бы скажем так, для детей, она существует давным-давно. И в кинотеатрах, да, и в других местах это четко отрегулировано. К сожалению, транспорт это всегда в городе Николаеве было проблемным таким местом, черной дырой, можно сказать, да, потому что всегда все решалось кулуарно. В Николаеве отсутствовал нормальный подход в развитии инфраструктуры города. То есть троллейбусный парк уничтожался, а фирмы-перевозчики просто пилили маршруты, зарабатывая на этом, где пожирнее, где получше. Вот, и совершенно не занимались ни культурой водителей, ни качеством сервиса. Мы на это обратили внимание, взяли транспортную тему, наша организация взяла как приоритетную в городе Николаеве. Мы добились существенных результатов. И с нынешним мэром Синкевичем Александром Федоровичем мы уже встретились, провели переговоры. И наши наработки мы ему передали. Честно скажу вам, он был в таком недоумении от такого пласта работы, что мы предложили ему. И полностью с нами согласен. Нужно оптимизировать маршруты, убрать дублирующие маршруты, разгрузить город и загрузить, наоборот, параллельные улицы Чигрина, Скороходова, запустить и увеличить Николаевский троллейбусный трамвайный парк. Так, ряд резонансних, гучних справ, яких були головними героями в лапках і зі знаком мінус миколаївські маршрутчики, просто такі факти, які не можна обійти стороною і увагою, і вони закликають просто, волають про те, що треба щось робити із культурою водіїв у тому числі. Так що громада вам подякує. І ще за таку справу, якщо і цю вам вдасться справу зрушити з місця. Ну, пільговий проїзд ми вже відчули для дітлахів. І продовження транспортної теми – це зупинки. Чим вам не подобаються зупинки? Чи навпаки, чим вам подобаються? Нельзя
просто взять и, скажем так, угнетать водителей маршрутных такси без полностью выверенной системы остановочных комплексов со всеми необходимыми знаками и соблюдением правил дорожного движения. У нас все остановочные комплексы, большинство из них ставились хаотично. То есть человек, скажем так, да, через решал, через депутата ставил остановочный комплекс практически на пешеходном переходе. Или же прямо на проезжей части, буквально 20 сантиметров от проезжей части. Это все нарушение ДБНов и различных архитектурных и автомобильных норм. Тут тепер громада підняла таке питання, і будуть перевстановлювані ці зупиночки? У кожної остановки є срок оренди. Да? Тобто, коли срок оренди закінчується, то договор або буде розорваний, або буде продлений. Це вже вирішує сесія. Ми створили по нашій ініціативі групу по остановочним комплексам. Ми зараз моніторимо повністю базу, дивимося, де остановки потребують или несоответствие идет в архитектурных планах, или надо какие-то ввести нормы, установить какие-то знаки для того, чтобы водители ставили, останавливались там, где положено. Мы взяли в приоритет 5 остановок. Совсем недавно город установил там пешеходное ограждение, установил знаки остановки и так далее. То есть теперь с водителей можно спрашивать, если он нарушает. У нас заработала новая полиция, мы встретились с руководством полиции, и с ними у нас есть диалог. Сейчас мы будем также мониторить, потому что очень важно навести порядок на центральном рынке, да, на Дзержинского, на Декабристов. Там очень-очень неудобно все сделано. Опять же, возвращаемся к началу. Да. Но это не только. Нам сейчас люди пишут на Намыве, на Космонавтов, на, то есть достаточно, Океан, то есть очень много мест. Но для этого, слава богу, создана группа эта, и мы надеемся, что будем продавливать, потому что на среднем уровне управления существует определенное сопротивление, не очень удобно им, они не привыкли, да, там главы районов или какие-то чиновники среднего звена, они не привыкли, что какие-то люди приходят, начинают им щось что-то вымагати, указывать. Щось говорити, як робити. Совершенно верно. Ви знаєте, з кожного з цих питань, з кожної із цих проблем можна довго говорити, а ще більше часу витрачати на те, щоб щось зрушити з місця, щось зробити. Але будемо вже підтверджено і історією, і прикладом інших країн, і інших міст в Україні. Там, де активна громада, там і життя міста покращується з кожним днем. Отже, будемо сподіватися, що і наші миколаївці не будуть байдужими, а будуть болівати і за своє місто, і за якість свого життя. Отже, завершується рік, бажаємо вам не втратити ось цього вогника, прагнення до життя, прагнення до покращення. І за допомогою людям дякуємо вам. У вас є нагода звернутися до глядачів? У мене є огромна просьба к жителям нашого міста. Ми вже 5 місяців, як відкрили волонтерський пост в місті Ніколаєві на автовокзалі для бойців АТО. Пост существует, больше 10 тысяч бойцов уже прошло через этот пост, через эту комнату для отдыха. И сейчас, перед Новым годом, конечно же, будет снова большое количество бойцов проходить. Кто-то едет в отпуск, кто-то наоборот возвращается. Мы очень просим жителей города привезти какие-то вкусняшки, какие-то теплые носочки. Мы это все будем передавать для бойцов. В принципе, все. Всем хорошего настроения. Отже, не будьте байдужими і намагайтеся зробити добро людям. І, звичайно, ви відчуєте, як... Що відчуємо? Що ви відчуваєте? Змінення робимо ми самі. Ось це найголовніше відчуття, що не потрібно чекати, що якийсь дядя нам щось зробить. Ми повинні самі міняти свою життя. Хочеш бути щасливим? Будь щасливим, правда? Дякуємо вам. Вдалого продовження вам дня і доброго ранку.